2023 став для Хорватії по-справжньому новим проривним роком. 1 січня країна, яка 10 років тому стала членом ЄС, нарешті відчула усі переваги членства. Із прикордонних пунктів, із країнами Євросоюзу, зникли перевірки документів. А прем'єр країни Андрей Пленкович демонстративно розрахувався євро за каву, якою святкував подію разом з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Якщо є моменти, які ми можемо назвати історичними, бути свідками яких і докластися до яких особлива честь, то це один із них. Сьогодні Хорватія приєднується до Шенгенської зони та Єврозони. Два величезних досягнення для наймолодшого члена Євросоюзу, досягнутих в один день. Так що це справді день для підручників з історії. До Євросоюзу Хорватія приєдналась 2013-го, подавши заявку у 2003-му. І поки що стала останньою, хто застрибнув у цей потяг розширення ЄС. Для молодої країни, яка пережила окупацію і мусила силою звільняти свої території, як зараз це робить Україна, це було великим проривом і досягненням. Хорватія здобула незалежність від Югославії у 1991-му, але сербська меншина за підтримки Белграда силою захопила третину країни. Хорватія повернула собі окуповану територію під час наступу 1995-го. Успішна реінтеграція території та реформи дозволили країні стати повноправним членом ЄС. Це означає чимало для Хорватії, як для туристичної країни, до якої більшою мірою подорожують автівками. Те, що ми також будемо в Єврозоні, дає ще один сигнал усім, хто відвідує Хорватію. Наступне покоління хорватів виросте в Шенгені. Люди зможуть вільно подорожувати. Бізнесу не перешкоджатимуть перевірками на кордонах. Безпроблемні подорожі принесуть відчутні результати для людей, які живуть уздовж кордону, працюють за кордоном або мають сім'ю по обидва боки кордону. Вступ до ЄС не означає автоматичного вступу до Єврозони, тобто переходу на євровалюту, чи включення до Шенгенської зони, де між країнами немає кордонів. Щоб отримати ці привілеї, хорватському уряду довелося ухвалити чимало реформ. І їхній успіх підкреслюється також і тим фактом, що дві інші країни, які так само прагнули вступити у Шенген, отримали відмову. Це Болгарія та Румунія. Їх звинувачують у дірках на кордонах. Коли, наприклад, за хабару 50 євро можна потрапити з Туреччини до Болгарії. Таке звинувачення прозвучало з вуст нідерландського прем'єра. Претензії висунула і Австрія. Це було помилкою неправильно розширювати систему, яка не працює в багатьох місцях. Цього року в Австрії було понад 100 тисяч незаконних перетинів кордону. З них 75 тисяч не зареєстровані. Це вказівка або натяк на те, що система на даний момент не працює. Довіра до Хорватії у цьому питанні значно вища, саме тому країну прийняли у Шенген. І місцеві мешканці це високо оцінили. Для мене це дуже багато значить, цей проїзд, оскільки я вже багато років проїжджаю тут як професійний водій у різних напрямках Словенією та за її межами. Оскільки я часто чекав і мучився, то тепер буде набагато краще. Чекати не доведеться, і я дуже радий, що це було зроблено. Бар'єри з автомобільних та морських кордонів прибрали 1 січня. В аеропортах перевірки триватимуть до кінця березня через технічні причини. Національну валюту, куни, тим часом прийматимуть ще до середини січня. Потім лише євро. Готували до цього населення 4 місяці. Ще з вересня у торгових мережах подвійні цінники. І якщо на відкриті кордони люди відреагували однозначно позитивно, то валютний перехід оцінили не всі. Оскільки євро є офіційною валютою, для мене це нічого не змінює. Але відчуття, що грошей у мене менше. Ви звикли до куни, а тепер сума ділиться на 7,5. І 10 тисяч кун – це не 10 тисяч євро, а 1300 євро. Тому проблема в тому, що тепер дрібниці коштують дорожче. Введення євро полегшує життя в Європі, оскільки нам не доведеться міняти одну валюту на іншу. Якщо у нас два гаманці, то у нас, жінок, гаманець важчий, тож це автоматично спрощує речі. Просто потрібен час, щоб зрозуміти співвідношення між валютами.
У перші дні року у деяких торгівельних мережах ціни дещо зросли через заокруглення, і прем'єр доручив розібратися зі спекуляціями. Тим часом Міністерство фінансів країни прогнозує, що перехід на євровалюту дозволить пом'якшити удар на економіку країни внаслідок енергетичної кризи. Ще однією маленькою перемогою Хорватії усі дні стали зміни на мовному фронті. 29 грудня міська рада Вуковара скасувала офіційне використання сербської мови. Битва за це місто на кордоні Сербії 30 років тому була найкривавішою. А згідно з останніми опитуваннями, тепер у Вуковарі проживає 29,73% сербів. Не вистачило менше 1%, аби залишити офіційний статус сербської. Приклад шляху Хорватії до Євросоюзу, а також Єврозони та Шенгену для України дуже важливий. З одного боку, він демонструє, деокупація територій можлива і важлива для повноцінного просування на Захід. З іншого, підкреслює, членством в ЄС євроінтеграція не закінчується. Потрібно будувати повноцінне функціонування усіх систем. Без контрабанди та хабарів на кордонах, зі стабільною банківською системою, реформами. Аби не отримати таку ж відмову, яка спіткала Румунію та Болгарію у питанні Шенгену. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».